інсинуацію проти депутата нашої фракції Миколи Мартиненка – це намагання прокремлівських сил розхитати ситуацію в коаліції, це нанести удар проти коаліції, проти уряду, проти прем'єра, проти президента. І ми знаємо і розуміємо, що замовником є Кремль, фінансуються наші місцеві олігархи, яких все ж таки діями уряду і Миколи Мартиненка, голови відповідного комітету Верховної Ради, відсунули від такого насиченого і грошовитого газового ринку. І саме головне, що це виконавці, це маріонетки, які всліпу виконують їхні замовлення. Микола Володимирович, я його знаю дуже давно, він розуміє, як мудрий політик, і з досвідом розуміє цю ситуацію, і зробив сьогодні потужний, мудрий вчинок. Він написав заяву про складання своїх повноважень, щоб не ставити під удар ні фракцію Народного фронту, ні своїх колег-депутатів, ні прем'єр-міністра, ні уряд, ні президента. І тому що він розуміє, що це є намагання проросійських сил розхитати ситуацію в Україні. Цього ми не допустимо. Саме головне, що наступного тижня фракція Народного фронту підтримує його рішення щодо складання повноважень.